Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки цього важкого дня. Сьогодні близько 5:30 ранку, 5:32, якщо бути точним, країна-терорист атакувала наше місто балістичною ракетою «Іскандер». За уточненою інформацією, внаслідок ракетного удару пошкоджено 55 приватних будинків, 15 господарських споруд, у 24 багатоповерхівках частково вибиті вікна. Також пошкоджено будівлю школи, вищого навчального закладу, декілька об'єктів, комунальних підприємств та транспортної інфраструктури. Постраждав чоловік 1953 року народження, він отримав легкі поранення. Йому була надана вся необхідна допомога, від госпіталізації він відмовився. Крім того, на місці 8 людям була надана спеціалістами психологічна допомога. В результаті удару були знеструмлені декілька вулиць міста, великих вулиць, це понад 45 тисяч абонентів. Декілька лікарень одразу перейшли на роботу на генераторах. Водопровідна система також перейшла на генератори. Завдяки оперативній роботі всіх служб електропостачання було відновлено максимально короткі терміни. Ще зранку. Так, швидкісний був підключений буквально за півгодини, лікарні та насосні також були переключені на електропостачання. Вулиці та наземний електротранспорт були підключені трохи пізніше, але також вранці. Усі служби спрацювали максимально ефективно та злагоджено. Дякую. Роботи з ліквідації наслідків тривають і зараз. Залучені бригади комунальних підприємств, управителів, надана вся необхідна техніка. Одразу після ворожої ракетної атаки розгорнуто два штаби з видачі будматеріалів та оформлення документів на отримання матеріальної допомоги від міста для мешканців постраждалих будинків. За сьогодні прийнято понад 40 заяв на грошову допомогу, виплати які в залежності від наслідків визначають комісії. Розпочнуться вони одразу після отримання усіх необхідних документів. Також були видані будматеріали для першочергових робіт для 50 приватних домоволодінь. Тим, хто звернувся. Це плівка, ОСБ, тарпаулін, шифер, брус та інші. Завтра продовжить роботу один штаб. По вулиці Ярослава Мудрого, 79, в школі номер 70. Ті, кому потрібна допомога, зможуть звернутися туди з 8 до 17. Продовжується надання допомоги і мешканцям міста, чиї квартири та будинки постраждали від ракетних ударів раніше. Так, спрямовано кошти з міського бюджету на покупку вже 26 квартир мешканцям першого та другого під'їздів п'ятиповерхового будинку по вулиці Героїв АТО. Разом після ракетного обстрілу 14 червня сума, наданої містом допомоги мешканцям, складає 27,9 мільйонів гривень. Також продовжується виділення грошової допомоги для мешканців Центрально-міського району. Після ракетного обстрілу 31 липня там матеріальну допомогу вже отримали 686 родин на суму 14,9 мільйонів. Загалом у 2023 році у місті вже виділено 53,8 мільйонів гривень на допомогу людям, які постраждало майно через обстріли окупантів. Ще раз нагадаю, що це не обов'язкова законодавча норма. В інших містах таких грошей не дають. Це наша криворізька допомога з міського бюджету. І ця робота продовжується. У Кривому Розі вся важлива інфраструктура, комунальний транспорт, соціальні та медичні установи наразі працюють стабільно. Усі органи місцевої влади чітко і злагоджено виконують свої обов'язки. Шановні земляки, нагадую, що задля безпеки заборонено на 23 та 24 серпня проведення в Кривому Розі та Криворізькому районі будь-яких масових заходів, згідно рішення військового керівництва. На жаль, зберігається висока загроза застосування ворогам ракети БПЛА по всій території України. Окупанти, як ми бачимо, продовжують справжній терор, тому бережіть себе і своїх близьких. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під контролем ЗСУ. За повідомленням Сил оборони Таврійського напрямку, за добу втрати ворога вбитими склали 139 окупантів, пораненими 169. Знищено 41 одиницю військової техніки противника. На нашому напрямку у Криворізькому та Нікопольському районах нашої області вночі та вранці обстрілів з артилерії ЧРСЗВ не було. Життя триває. На всеукраїнському турнірі із спортивної акробатики спортсменки Криворізької ДІСШ вибороли 3 золота та 1 срібну нагороду. Вітаю спортсменів Кривого Рога, їх батьків та тренерів та бажаю нових успіхів. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, економимо воду, віримо в наші незламні Збройні Сили, нашого президента та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!